ВІП-палат для багатіїв і депутатів немає. Мер Києва Віталій Кличко навідався до Олександрівської лікарні у Києві. Одягнув халат, бахіли, захисні окуляри, маску і рукавички. Взяв телефон і пішов з інспекцією. Поговорив із лікарями, зайшов до кількох пацієнтів, подивився на оснащення лікарні. Олександрівська – базова для тих, хто захворів на COVID-19. Нині у Києві загалом 7 медзакладів, де можуть надавати допомогу інфікованим. Кличко каже, в Олександрівській є спеціальні палати для президента та інших високопосадовців, з якими завжди має бути державна охорона. Водночас мер звернувся до Володимира Зеленського, аби той скасував накази про особливі умови для окремих громадян України в медзакладах. Інформацію, яку поширили напередодні деякі ЗМІ про ВІП-палати для нардепів, Кличко назвав недостовірною.